Шановні колеги, ми розпочинаємо роботу. Тема першої прес-конференції – запуск нового проєкту «Прозоро» – продажі для продажу оренди державної власності. Нашими гостями є Максим Нефьодов, перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України, також Андрій Гайдуцький, заступник голови Фонду державного майна України, Ярослав Юрчишин, виконавчий директор Transparency International Україна, також Андрій Токар, директор з питань матеріально-технічного забезпечення публічного акціонерного товариства «Укргазвидобування» та Олексій Соболєв, керівник проєктного офісу «Прозоро продажі». Першим до слова запрошується пан Олексій. Будь ласка. Дякую. Сьогодні ми розпочинаємо новий етап реформи державних продажів і будемо говорити про створення нової бази даних, яка буде займатися продажем активів державних підприємств. І першим до слова запрошую Максима Нефьодова, заступника міністра економічного розвитку та торгівлі. Доброго ранку. Дякую всім, хто прийшов і хто нас дивиться. Власне кажучи, я трохи нагадаю, звідки все почалося. Нам вдалося зробити досить ефективну систему анонімних аукціонів для онлайн-закупівель, коли ми боремося за симетрію інформації, коли велика кількість майданчиків, підключених до однієї центральної бази даних, дозволяють якісно обслуговувати клієнтів і максимально їх залучати, а з іншого боку, ніхто з них не володіє 100% всієї інформації, що суттєво зменшує ризик, що ця інформація буде кудись там і виток її, чи спотворення і так далі. Ця система вже опробована на багатьох сотнях тисяч транзакцій в державних закупівлях, і цілком логічно була ідея, що нам необхідно розвернути цю логіку і починати тепер не редукціони, тобто не аукціони на зниження ціни, а аукціони на зростання ціни для продажу державного майна. Ми всі знаємо, що держава багато закуповує, витрачає сотні мільярдів гривень щороку на якісь товари, роботи, послуги. Ми значно менше знаємо про те, що держава дуже багато продає. Мова не тільки йде про активи, що приватизуються, мова йде про те, що на балансі купи державних підприємств чи державних органів знаходяться мільярди, а інколи сотні мільярдів гривень різноманітних непрофільних активів, які врешті-решт мають бути реалізовані. І якщо, в принципі, про непрозорість, неефективність і корупційні ризики в публічних закупівлях завдяки там журналістам-розслідувачам, завдяки правоохоронцям, в принципі, ми хоча б знаємо, то про проблематику із продажем активів вона знаходиться, як правило, абсолютно за поле зору. Відповідно, ми стартували «Прозоро продажі», окремий сестринський проєкт, який якраз очолює Олексій Соболєв, і який направлений саме на те, ну, наша перша спроба була направлена на те, аби ефективно продавати активи фонду гарантування вкладів фізичних осіб. У них їх на балансі більше ніж 440 мільярдів гривень. Це номінальна вартість, яка реальна вартість цих кредитів банків, що збанкрутіли, якогось їх майна, заставних квартир, автомобілів, заводів, пароходів. Ну, там є просто все, що тільки душа може уявити. Яка реальна вартість, невідомо, але в будь-якому випадку це, не знаю, може це 100 мільярдів гривень, може це 80, може це 150, але мова йде про кошти, які мають макроекономічне значення. Ми запустилися на початку осені, ми 5 місяців пілотували проєкт, знову-таки провели там багато сотень транзакцій і, в принципі, сума проданого майна вже наближається до 200 мільйонів гривень, і вже більше, на вчора було 190 з копійками, супер, тоді би пройшли якийсь черговий рубеж, і відповідно, починаючи з лютого, ця система стала обов'язковою для продажу всіх активів фонду гарантування вкладів. Вона довела свою ефективність, ми детально розглядали ефективність і по продажах, по ефективності, по конверсії продажів, по відсотку зростання ціни. Вона демонструє, що ця система, вона справді ефективна. Я, як людина з бізнесу, не вірю в будь-які реформи, які не можна виміряти, які не можна там довести на графіках і так далі. Тому у нас є абсолютно логічне бажання
продовжувати цей процес і поширювати таку ж саму систему на активи державних компаній, у багатьох з яких є все, що завгодно, знову таки, від старих автомобілів до санаторіїв, до якихось агрокомплексів, ну просто все, що, ну, таке, все, що душа забажає. Навіть не кажучи вже про корупційні ризики і інші проблеми, у державних підприємств, як правило, немає взагалі ніякого нормального механізму продажу цих активів. Тобто навіть якщо чесний і ефективний керівник бажає їх позбавитися і сконцентруватися на основній діяльності і не витрачати час на якусь, не знаю, на те, аби здавати їх там в оренду, ще щось з ними там придумувати, ну що він може зробити? Він може написати у себе оголошення на вебсайті. Я не думаю, що кожен з вас часто ходить на вебсайти, не знаю, Укргазвидобування, чи Укрпошти, чи Укрзалізниці, і дивиться, не виставили, чи вони вчора щось цікаве на продаж. Тому навіть при бажанні зробити це не так легко. Тому я дуже радий, що тепер такий механізм з'явиться. Я дуже сподіваюся, що знову таки він доведе свою ефективність, ми будемо його поширювати. І я дуже радий, що наші традиційні партнери з Transparency International знову таки погодилися розширити і свій портфель проєктів, і ще більше залучитися в процес реформи, терпіти всі наші вибрики, і нічні москові штурми, і проблеми, і кризи, і так далі. Але я впевнений, що так само, як і в інших проєктах, ми тут досягнемо успіху. Я хотів би також підкреслити співпрацю із Фондом державного майна. Я думаю, що знову-таки це цікавий і потужний інструмент, який фонд державного майна може використовувати для будь-яких цілей. Знову таки, ми розробники інструментів, його можна використовувати, його можна там застосовувати для будь-чого, наприклад, для тієї ж там оренди майна державних підприємств, теоретично його можна застосовувати для малої приватизації і так далі. І я дуже радий, що фонд також з нами не боїться експериментувати і готовий дивитися на те, як покращити ефективність своєї роботи. І знову таки, я б хотів, аби ця реформа була відчутна. Я хотів би, аби кошти, які будуть йти від продажу цих непотрібних, непрофільних активів, вони направлялися на підвищення ефективності. І наступного разу ми вже зможемо звітувати про те, що ми продали щось непотрібне, а купили за це прозорим способом щось потрібне. Дуже дякую вам. Так, дякую. Ну, як сказав Максим, головним нашим партнером на цьому етапі реформи є Фонд державного майна України, і дуже радий привітати Андрія Гайдуцького, заступника голови фонду, який розкаже зараз, чому їм це важливо. Дякую, Олексію. Доброго дня, шановні колеги. Радий всіх сьогодні бачити. Дякую всіх, хто нас чує. Хочу подякувати команді МЕРТ, команді Прозора за підготовку цього ресурсу електронної площадки. Фонд державного майна з приходом команди Ігоря Білоуса зробив вже досить багато для того, щоб підвищити рівень прозорості продажу об'єктів приватизації. Зокрема, ми відкрили базу всіх об'єктів держвласності, які готуються до приватизації, запустивши ресурс Privatization.gov.ua. На ньому в режимі онлайн можна бачити, скільки лишається часу до підготовки аукціону, до продажу того чи іншого об'єкта. Ми також перевели всю малу приватизацію для продажу на електронних біржах. На сьогодні фонд співпрацює з 17 біржами. Ми також запустили нові типи аукціонів, голландські аукціони, аукціони без оголошення стартової ціни, тому що, на жаль, якість державних активів залишається дуже низькою. Понад 90% всієї держвласності було введено в експлуатацію 50-150 років тому. Понад 95% всіх державних підприємств мають значні борги. Багато з них працюють з від'ємними показниками. Все це вимагає нових підходів до продажу державної власності. Дійсно, на сьогодні саме продаж об'єктів приватизації залишається на досить низькому рівні, хоча за минулий рік ми практично в два рази збільшили обсяги приватизації. Це якраз і пов'язано з тим, що, перше, об'єкти дуже старі, друге, вони дуже заборговані, мають велику заборгованість, деякі з них навіть в банкрутстві. Як результат,
Стартові ціни, які пропонуються по цим об'єктам до продажу, є надто завищеними. Досить часто вони завищені в 10 і більше разів. Ми це бачимо, тому що ми виставляємо об'єкт на голландські аукціони, ціна знижується на 90% від стартової ціни, і об'єкт не продається. До кого питання має бути? В першу чергу до оцінщика. На жаль, оцінщики досить часто підходять до оцінки об'єкту не по доходному підходу, а по майновому. Тобто вони беруть майно і рахують, скільки б воно коштувало, якби його заново побудувати. Таким чином ми отримуємо якісь ефемерні пропозиції від оцінщиків, беремо їх за основу стартової ціни і виставляємо цей об'єкт. Ніхто в фонді держмайна не піде на те, щоб цю ціну просто так знизити на 10, чи на 90, чи на 150%, враховуючи, що це держмайно і може бути нагляд і з боку правоохоронних органів. У зв'язку з цим ми підготували разом з МЕРТ, з ЄБРР і Baker McKenzie новий проєкт закону про приватизацію, який виключає інститут оцінщиків від підготовки об'єктів до приватизації. Тепер все має відбуватися іншим чином. Фонд держмайна буде оголошувати про те, що він планує продати об'єкт приватизації. Всі потенційні учасники, які хочуть купити цей об'єкт, будуть надавати свої пропозиції, так звані заявки бідерів. І той, хто подасть найвищу заявку, це і буде стартова ціна. І далі вже будуть йти торги. Звичайно, кожний бідер, який подається, має надати гарантійний депозит у розмірі 5%, і у випадку, якщо він відмовився купити, фонд держмайна цей депозит буде забирати. Для чого нам потрібна площадка «Прозоро продажі»? Якраз саме завдяки ним ми зможемо налагодити процес підготовки і виставлення об'єктів на продажу, і бідери будуть подавати заявки саме в цю електронну систему. Таким чином ми повністю нівелюємо людський фактор впливу на остаточну ціну під час продажів. І я сподіваюся, що колеги допрацюють систему, а можливо вже й допрацювали в цьому напрямку. І ми вийдемо на новий рівень прозорих продажів об'єктів державного майна завдяки «Прозоро продажі», завдяки «Transparency International». І такий самий буде успіх і, в першу чергу, активізація продажів об'єктів приватизації, наскільки сьогодні ми маємо по держзакупівлям. На сьогодні ми продаємо в середньому в рік десь близько 50 об'єктів, це дуже мало. Ми маємо вийти на продаж по малій приватизації 100-200 об'єктів в місяць, тобто більше 1000 на рік. По великій приватизації десь теж близько до 100 підприємств. Нагадаю, у нас близько 3500 підприємств держвласності. 90% з них мають активи менше 1 мільйона євро. Тобто це ті об'єкти, якими, скоріше за все, іноземний інвестор не буде цікавитися, але їх потрібно продавати. Саме використовуючи новий закон і використовуючи прозоро продажі. Дякую всім за увагу. Олексій. Дякую. Ну, незмінним партнером всіх продуктів «Прозоро» є Transparency International, і слово надається Ярославу Юрчишину. Дякую дуже. Насправді, коли ми ставали партнерами системи «Прозоро», для нас це був експеримент. Чи насправді можливо в Україні побудувати унікальну екосистему, коли бізнес, громадськість, державні органи влади спільно працюють на прозорих, рівних засадах, відповідаючи кожен за свою сферу. І успіх, власне, прозоро визнаний на міжнародній арені, нас переконав, що справді це можливо не лише в розвинутих країнах, а й в країнах, які розвиваються, ну, зокрема, в Україні. Так званий золотий трикутник партнерства працює і в системі «Прозоро продажі». От 200 мільйонів гривень фактично прибутку з продажів майна фонду гарантування вкладів, з майна розорених банків, це прямий доказ тому, так? От, і зростання фактично ціни майже на 19% від заявлених, так, можливостей, це теж є дуже хороша заділ того, що система дає свої результати і працює активно. Нам же, як громадськості, яка в першу чергу забезпечує моніторинг даної
електронної системи, а спеціально фактично створено аналітичний механізм BiProZorro Sale для аналізу, наскільки ефективно проводяться відповідно торги, та наскільки ефективно проводяться аукціони. Дуже цікаво, що за весь час роботи пілоту, так, тобто за весь час продажів, до нас надійшла фактично лише одна скарга. І скарга стосувалася не технічної сторони, а фактично самої процедури, що знову ж таки показує, що учасники демонструють зацікавленість і ефективність даної системи. Чому для нас настільки цікавим є далі поширення даного продукту? І ми насправді бачимо величезні перспективи, і тут я підтримую Максима і Міністерство економічного розвитку та торгівлі, які максимально хочуть поширювати принцип прозоро продажі на інші сфери. І шалено вдячний фонду державного майна, який готовий зараз активно включатися і міняти системи продажу об'єктів малої приватизації прав для того, щоб робити цю процедуру максимально ефективною. Та зараз ми бачимо, скільки в держави є такого досить швидко псуючогося продукту, як, наприклад, ліс. Його є шалена кількість, і не продаж його веде до одного, він просто знищується. І таких об'єктів є дуже багато. Наше завдання, ходячи фактично по золоту, та маючи в управлінні одну насправді з найбільш ресурсних країн Європи, не ходити з простягнутою рукою до МВФ, до Європейського банку розвитку, до інших світових інституцій, а навчатися ефективно управляти і розпоряджатися своїм майном, який є у нас. На жаль, держава, як держава, та не поперебудувавши систему управління своїм майном, демонструє дуже незначні показники ефективності. І тому, коли є можливість прозоро, конкурентно і ефективно продати державний актив, ніж чекати, поки він зіпсується, чи ніж чекати, коли його виведуть за тими чи іншими схемами, що теж є надзвичайно поширене, звісно, треба продавати. Тому ми і надалі залишаємося активними учасниками, ми і надалі залишаємося гарантами доступу, прозорості, включеності всіх сторін процесу. Ми закликаємо державні структури йти за прикладом Міністерства економічного розвитку та торгівлі і діяти проактивно, тобто міняти механізми, коли продажі треба організовувати по 3 місяці і більше, що, звісно, суттєво зменшує можливість ефективно і якісно продавати. І дуже раді, що після фонду гарантування вкладів, після Національного банку України, ми виходимо на активну співпрацю з Кабінетом міністрів, фондом державного майна, бо можна дуже довго критикувати структури за закритістю, а можна просто пройти і запропонувати механізми, які будуть давати кращі результати, бо, як ми бачимо, колеги справді зацікавлені показати результат. На останній зустрічі з прем'єр-міністром по звіту уряду прозвучав дуже такий щирий заклик, ми будемо його відслідковувати, про те, що системи продажів прозоро мають використовувати максимально широко, де в нас є така можливість. Проектний офіс готовий до додаткових навантажень. Ми готові до додаткових моніторингів, і я сподіваюся, що другий етап, який дозволяє залучати максимально велику кількість партнерів, все більше і більше стане цікавим партнерам не лише на національному рівні, а й муніципалітетам, де теж є дуже багато майна, яке не продається, псується, де дуже багато об'єктів для оренди і для використання. Тож, прозоро вперед, і, як каже Максим, стоїмо. Дякую. Ну і золотий трикутник складається з влади, громадськості і бізнесу. І система не працює, якщо в неї немає клієнтів. Ми дуже пануємо, що першим клієнтам в новій системі прозоро продажі для державних підприємств буде ПАТ «Укргазвидобування». У нас є Андрій Токар, директор з матеріально-технічного забезпечення цього акціонерного товариства. І ось мені цікаво, чому «Укргазвидобування» цікаво приймати участь в таких пілотах, як прозоро продажі і прозоро закупівлі. Спасибо, Алексей. Доброго утра всім. «Укргаздобыча» является, конечно, очень уникальным партнером
компании, команды «Прозора» с точки зрения закона. Да? И так сложилось исторически, что два года назад реформа системы закупок «Укргаздобычи» началась практически одновременно с работой проекта «Прозора закупки». Вот. С тех пор мы за это, так сказать, короткое время доказали и подтвердили эффективность, во-первых, системы, во-вторых, мы более-менее успешно проводим наши реформы и держим уверенные там позиции в топ-3 среди всех участников по эффективности, по количеству участников на торги. Поэтому тут... Что касается системы продажи, прозора продажи, то мы с нетерпением ждали появления этого инструмента, потому как то, что мы, как мы раньше продавали, все-таки человеческий фактор и ну, не до конца был прозрачный механизм. Вот. В первую очередь о наших планах мы хотим выставить, в первом этапе хотим выставить на продажу наши уже сформированные лоты по металлолому, по отработанным аккумуляторам, батареям, по отработанному маслу и резинотехническим изделиям. Эти запасы, эти лоты измеряются в тысячах тонн, поэтому мы надеемся, что уже с промышленным стартом этой системы мы успешно начнем продавать и эффективно, в первую очередь, начнем продавать данные материалы. На втором этапе мы готовы выставлять на продажу уже более сложное технологическое оборудование, которое требует оценки независимого эксперта, чтобы определить минимальную стоимость. Но это уже мы посмотрим, как стартанем тогда же. Поэтому мы с удовольствием присоединяемся к этому проекту. Я надеюсь, он будет таким же успешным, как и «Прозора закупки». И мы будем, так сказать, активным участником всего этого процесса. Спасибо. Спасибо. Я хотел бы обратиться ко всем госпредприятиям там, акционерной и унитарной формы собственности. Если вы хотите присоединиться к пилоту, то, пожалуйста, есть сайт prozora.sail, на котором есть контакты проектной команды. Мы будем очень рады новым пилотным участникам. Если вы понимаете, что у вас есть проблема с продажей госсобственности своей, да, то мы поможем вам сделать это максимально прозрачно и эффективно за наивысшую цену. Все, всем спасибо. Если есть вопросы, мы готовы. Доброго дня, Едуард Крижанівський, 24 канал. Щодо досконалості роботи самого «Прозоро», от все частіше виникають такі випадки, коли чиновники все ж уникають або саботують систему «Прозоро», до прикладу, оминають яким чином, розривають угоди з переможцем, до прикладу, чи розмитий опис, як було зі швабрами, наприклад. І от, до прикладу, декілька напередодні був обшук у Кривому Розі, де відмилось 200 мільйонів гривень державних коштів. От, я так розумію, щось купувалось, оминули «Прозоро» і так далі, і так далі. От як будете удосконалювати саме «Прозоро», щоб не було таких випадків у майбутньому? Дякую за запитання. Ну тут я думаю, що не зовсім коректно казати, що все частіше є випадки. Скоріше, такі випадки є навпаки все рідше, тому що ми ж розпочинали не з того, що у нас є якась класна там система державних закупівель, у нас все працює, і тут тепер якби наші чиновники чомусь почали брати хабарі і займатися корупцією. Ми розпочинали з ситуації, коли Україна на одному із найостанніших місць в світі по сприйняттю корупції, коли втрати в державних закупівлях прямо візуалізуються там у золотих унітазах в Межигір'ї і так далі. І з цією ситуацією ми боремося. І я ще раз хотів підкреслити, що жодна система, і «Прозоро», і будь-яка інша, це не є якась панацея, яка запускається там натисканням на кнопку, і після цього вона автоматично вирішує всі проблеми. По-перше, реформа публічних закупівель, вона значно ширша, ніж тільки «Прозоро». «Прозоро» – це інструмент, який працює з якимись одними видами порушень, інші види порушень чи інші види проблем, вони перекриваються іншими інструментами, наприклад, централізацією закупівель через централізовані закупівельні організації, ЦЗО, перша з яких стартанула в Києві, через освіту, через професіоналізацію закупівельників, через типові специфікації, купу інших інструментів. І наша мета, звичайно, перекривати по максимуму різні види корупційних і ризиків, і
просто ризиків неефективності, коли людям байдуже, як вони витрачають кошти платників податків, бо в принципі звітувати їм за це не потрібно, користуватися їм цим не потрібно, тому якби як легше, так і вийшло. І насправді інформація про порушення, які ми можемо бачити тепер завдяки Прозоро, це не є мінус, це є плюс. Тобто багато людей вважають, що добре це коли ні про що не повідомляють. Ну, це було б добре, якби ми жили в Японії чи Німеччині, все у нас було б так класно, якби, ніяких проблем ми б не бачили. Ми розуміємо, що у нас принаймні там 10-20% тендерів, вони мають в собі суттєві вади якогось чину, можливо, кримінального, можливо, просто там суттєва неефективність їх проведення. І ми розуміємо, що якщо люди не будуть про них повідомляти, якщо про них не буде повідомляти преса, якщо про них на них не буде скаржитися бізнес, то вони так і залишаться прихованими порушеннями, і ми з вами, як платники податків, втратимо свої кошти. Тому насправді ми дуже раді, коли ми бачимо зростання кількості скарг. Це не є мінус, це є плюс, це є мета. Наша мета, аби люди більше скаржилися в антимонопольний комітет, більше скаржилися в нашу внутрішню комісію по оскарженнях, більше залишали відгуків на сайті dozoro.org, на моніторинговому порталі, який запущений разом з Transparency International. Більше того, якби цих відгуків і цих там повідомлень про порушень поки що катастрофічно мало. Якщо знову таки вас питати, скільки в країні є тендерів, де є проблема, 4 тисячі тендерів приблизно оголошуються в день. І ми отримуємо на них, можливо, там 20, в гарний день 30 скарг. Ви вірите, що у нас 4 тисяч тендерів в 30 є порушення? Я навіть не вірю, що в 300 є порушення, можливо, там ця цифра більше. І знову таки, ми не можемо виправити всі проблеми, хоча, повірте, ми виправляємо дуже багато, і з тих випадків, які потрапляють в мою там зраду тижня, точно більше 50% вони скасовуються, переоголошуються, виносяться до Гани, когось звільняють і так далі. Ось просто останній приклад в Краматорську скасований тендер на 59 мільйонів гривень на систему там GPS для швидких і для іншої комунальної техніки, яку проводили там єдиним гамузом на все, там обладнання, встановлення, навчання, роботи там і так далі. Зрозуміло, що це було виписано там з вірогідністю 100% під єдиного постачальника, який в той час знаходився там з цією технікою. Але ми хочемо, щоб скаржилися більше, і ми хочемо, аби була статистика по таких скаргах, тому що знову таки одна скарга, вона ніколи, ось як Ярослав, вона ніколи не є показовою. Кінець кінцем це може бути кляузник, це може бути конкурент, це може бути все, що згодом. Це просто може бути якесь відхилення. Ніхто з нас не ідеальний, і з держслужбовців, і з працівників держкомпаній. Тут можна помилитися і так далі. Але коли ми бачимо, що є державні органи, на які надходять десятки і сотні скарг, напевне, якби це вже не просто випадкові помилки, і відповідно це є інструментом, це є матеріалом і для роботи Державної аудиторської служби, Рахункової палати і правоохоронних органів. Вони у нас інколи справді здатні на дива. Тому ще раз закликаю навпаки не дивуватися кількості проблем, а навпаки про них повідомляти. Це корисна інформація, вона дозволяє покращувати систему, вона дозволяє впливати на державних службовців. Стосовно того, чи працюємо ми над подальшим посиленням системи, звичайно, працюємо. Це ж не є якийсь закінчений продукт. Так само, як в прямому сенсі слова корупційні штаби працюють над тим, аби знайти якісь варіанти ухилення, ми так само працюємо і над тим, аби варіанти ухилення припинити. Так, наприклад, наразі ми знаходимося вже на фінальних стадіях інтеграції з реєстром Мін'юсту, з єдиним державним реєстром, для того, аби замінити паперові довідки електронним обміном даних, не допускати фізично до торгів компаній, які не відповідають вимогам. Ми стартували такий самий проєкт з МВС і з сумновідомою довідкою про несудимість, яка так само є і джерелом там корупції, і просто є обтяжливим механізмом. Ми працюємо над тим, аби ввести в закон допорогові торги, аби знову таки більше наводити там лад. Ми працюємо з Державною аудиторською службою для створення для них окремого інтерфейсу доступу, який би дозволив їм дистанційно моніторити не
рандомним способом, знову таки 4 тисячі торгів, ну уявіть, це просто, що як мінімум треба 4 тисячі людей в день, які витрачають один день на моніторинг тендеру. Я думаю, що тендер Укргазвидобування не за день не можна відмоніторити, навіть за місяць інколи не можна відмоніторити. Мова йде про там тисячі папок документації і так далі, причому складної документації. Тому це фізично зробити неможливо, тому необхідний механізм ризик-менеджменту, який, наприклад, для нас розробляє Київська школа економіки, це окремий складний науковий продукт, який, знов-таки, ніколи не будувався в світі. Тому в цьому плані ми працюємо так само, як в нас Семен Хабармен, наш герой, з яким ми, антигерой, з яким ми боремося, як він намагається від нас уникнути, так само ми намагаємося йому трохи спортити життя. Дякую, колеги. На цій ноті змушені завершувати. Нас за одну хвилину наступна вже подія. Дякую вам дуже.